Свято чуда, надії, перемоги у війні між світлом і темрявою, добром і злом єврейська громада Бердичева почала відзначати увечері 24 грудня символічним запаленням двох свічок менори, допоміжної, що у центрі великого світильника, та однієї зліва. Єврейське свято свічок зібрало чимало городян на центральній площі. Зовсім недавно на цій центральній площі нашого міста відкривали ми новорічну ялинку на Святого Миколая. Було гарне свято. Сьогодні свято Хануки. Святкує єврейська громада, святкує весь Бердичів, святкують жителі міста. Всі разом. І в цьому наша сила. А вже завтра католики міста будуть відзначати Різдво Христове. Також разом. Я хочу сьогодні сказати слідуючі слова. Всі три свята ми пов'язуємо, з цими трьома святами ми пов'язуємо надію на краще. З цими трьома святами ми пов'язуємо свою надію, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі. І висловлюємо переконаність в тому, що світло переможе темряву, добро переможе зло. І буде все гаразд у нашому домі, в нашому рідному Бердичеві. Історія Хануки пов'язана із маленьким дзбанком олії, неопоганеної загарбниками. Її мало би вистачити лише на один день. У той час Всевишній показав чудо – олії стало на 8 днів горіння. Тому, за традицією, свічки на менорі щороку запалюють протягом 8 днів, щодня по одній, читаючи молитву, яка прославляє Бога. Чому ми зажигаємо кожен день на одну свічу більше? Это важное правило, которое научили нас наши мудрецы, что все положительное во всем хорошем нужно всегда стараться добавлять изо дня в день. И поэтому мы добавляем света каждый день все больше и больше. Это учит нас тому, что мы должны всегда стараться каждый день двигаться вперед, добавлять изо дня в день все больше и больше. Михайло Ваншельбойм, один із старішин єврейської громади, каже, що свято Хануки навчає людей ніколи не впадати у відчай. Сьогодні він висловлює бажання усіх людей, аби не було війни, нарешті світло перемогло темряву. Щоб не було воїн, щоб всі були щасливі і щоб веселитися в цей праздник. А які національні страви вживаєте сьогодні? На Хануку завжди звичайно роблять рибу фаршовую, трудень такий пекут. Кожна хазяйка по-своєму. Ну, треба веселитися. Можна немножко розслабитися і празднувати, тому що це годичний праздник, це праздник світа. А що таке світ? Світ – це все. Якщо б не було світа, не було б життя на землі.